Справедливість – це риса, яка характерна для Олександра Поворознюка. Тож про те, як вона у нього виховувалася. Слава Україні, слава ЗСУ. Що касається чувства справедливості, ну, напевне, знаєте, як людина, в якої за плечами не було папи, мами, мільйонера, а прості колгоспники, то, напевне, добитися можна тільки за рахунок справедливості чогось у цьому житті. Ну, от наведу вам декілька прикладів із свого життя, які, ну, я так думаю, вони будуть якраз підводить лінію під оцим цими питаннями, які, ну, іменно доброта на сьогоднішній день. Я знаю, що за своєї доброти я дуже багато страдаю у цьому житті, але змінити я себе не можу, тому що, ну, таки мене воспитали батьки. І от один із них. От, іду я до мамки на ферму помагати коров доїді. Ну, для того, щоб я пішов в футбол грати, в мене було так, мені треба повчити уроки, побігти матері допомогти на фермі, вона доє, я попідмітаю по проході, а потім мені тільки розрішали бігти на футбол. Ну, а я ж голодний, мені треба поїсти. Я йду у магазин, а там очередь стоїть, ну, як обично, всі дітки привезли, там, чи хліб свіжий, чи щось там. І я вже це починаю петляти, там, щоб в очереді не стояти, там, до когось прийду, тьоть Марусь, а візьміть ось мені буханку хліба, це буханку хліба, щоб ви розуміли, це свіжий хліб, коли ти приходиш до матері, здаїв перву корову, ще молоко шумить, і ти оце корочку хліба одламав, і оце з молоком влупив, оце вся була моя їда тоді на той час. Тут батько містить, щоб ви розуміли, чувство справедливості, да? Я то бігав, кому б дати там в очереді, щоб хтось мені купив. Він каже: синок, ти хочеш хліба? Запомни, хоч хліба в очередь. І для мене це якось воно так працювало. Ти хіба тобі, пап, не все одно, що там, хай би мені щось купили, я бистріше побіг би. От, ну, от, от так воспитання таке. Хоч хліба в очередь. Другий момент, це буквально різниця в два дні була, коли мене мати лозини так дала мені лозиняки, що я їй говорю: мам, за що? Мені так обідно, в мене сльози біжать, я говорю: за що, мам? Вона мені, знаєте, за що мені лозини дала? За те, що я не поздоровкався до сусідки, ну, до її на роботі, тьоть Ліда Аристиха, сьогодні вона, до речі, в мене була на прийомі. Вона мені дає лозини, я кажу: мам, так я її вже бачив. А вона мені каже: синок, я тобі скільки раз сказала, от скільки б ти раз людину не зустрічав за день, от скільки разів здоровкайся. Ну, говорю: мам, я її бачив, от мені так обідно було, ну, я бачив, я вже здоровкався з нею. Вона каже: от скільки людину не зустрічаєш, от скільки разів здоровкайся. Ну, от таке ось питання. Потім саме такий момент, це коли з бабушкою в мене був. Це я взяв, ну, таку вірьовку прив'язав до ручки від дверей. І отак їм махаєш, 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 вгору кидаєш, а вона як змійка то летить. Так. Ну, тут, коротше, відривається та ручка від вірьовки і в вікно. Розбиваю вікно. Я з перепугу вибігаю на городу, в ряду кукурузи як став, і тікать. Бо мати ж, ну, це все. Це мати мені лозину, срака аж блистіла б від лозини. І тікать. Тут почав тікать. Тут дивлюся, ніхто нічого, все приходять, роблять діти, вікно вставляють, ніхто мені нічого не каже. Я такий, ну, думаю, а потім сидимо їмо, а мамка сидить і каже до моєї баби, ну, до своєї мами, моя бабушка, говорить: мам, до своєї, мам, я це дивлюся, я не пойму, ну, як ти могла розбити те вікно? Оказується, бабушка сказала, що це вона для того, щоб мене не набили. І мені, от я два дні ходив, я не міг, не знав, як бабушки в очі дивитися. Я не знав, від того я підходжу до мамки і кажу: мам, це я розбив вікно. От, понімаєте, я не можу, коли за мене когось наказують. От, ну, десь я це зробив. Ну, все може бути. Ну, от таке ось питання в мене було. Можливо, оттуда і пішло таке чувство справедливості, що должно бути все просто бути по-правильному. Або ось ще один приклад із мого життя, це, ну, 2000-ні роки. Почав я працювати в сільському господарстві, до мене прийшла рідна сестра працювати. Пропрацювала неділю, приходить до мамки вечором, плаче, от він мене обіжає, там то все. Ну, дзвонить мамка до мене: приїдь. Я приїхав. Вона каже: синок, та хіба ж так можна? Вона ж твоя рідна сестра, та ну хіба ж так можна з нею? Я говорю: мам, вона моя рідна сестра,
після 5 часов вечора, коли закінчиться робочий день. А до 5 годин вона така сама робоча, як і всі остальні. Вона або буде робити те, що я говорю, або вона не буде взагалі в мене працювати. Все, крапка. Ну, от так якось. Ну, і приклад із сьогодення, ви, напевно, вже всі знаєте, я не буду повторюватися, коли мого сина встановили п'яним під час війни, я сам визвав ГАІ, сказав оформити за п'янку і машину віддав на ЗСУ. Ну, я рахую, це поступок той, який вартий на увагу. Ну, от якось так. От і все. Ну, от якщо ти правильно живеш і правду завжди говориш, на душі просто легко, яка б вона не була. Дивіться, я б ці судімості, які в мене є, що я не міг би їх заховати десь там, заплатити гроші. Ну, є бабки, да? Заплатив гроші, їх би стерли там із Гугла, з ліця землі стерли. Як зробився Янукович? Він навіть убирав тих людей, хто з ним в тюрмі сидів, щоб ніхто не доказав, що він колись там був. Ніхто нічого толком не знав про нього, по большому счету. Всі тільки ба-ба-ба-ба-ба-ба говорили, а ніхто толком нічого не мог об'яснити і розказати. Але я горжусь тим, що в мене було в прошлому. Я запам'ятаю раз і навсегда, без прошлого, яке ти пережив, ніколи не буде настоящого. Але з цього прошлого треба робити виводи, правильні виводи, щоб в майбутньому ти цього не повторяв. От і все. Слава Україні, слава українській нації. І далі ви знаєте, що далі по тексту. Плекаємо у собі чесноти з дитинства.